Чорнобильська катастрофа мала всі ознаки війни. Без оголошення війни – напад, втрата територій, загибель людей. Та й всі припічані, згадуючи 86-й, кажуть до і після війни. Ліквідатори – воїни цієї Чорнобильської війни. Вони зупинили найстрашнішу катастрофу у світі. Вижили, але виявились непотрібними своїй державі та співгромадянам. Сьогодні з 600 тисяч ліквідаторів залишилось менше, ніж 180 тисяч. Питомо 48 тисяч з них інваліди. А пройдіть по нашому Славутичському кладовищу. Скільки там ліквідаторів? Навіть відомі чорнобильські водолази отримали звання Герой України тільки після серіалу «Чорнобиль», коли всі дізналися, що вони ще живі. Чи це нормально? Чи не варто нам більше знати, як сьогодні живуть герої-ліквідатори? А тут ще багато фейків. Наприклад, у чорнобильців великі пенсії та соціальні пільги. Ліквідатор першої категорії інвалід отримує від держави на рік 120 гривень на оздоровлення. Ліквідатор другої категорії – 100 гривень. Розформовують та закривають чорнобильські лікарні. У той час, коли в Україні роблять 30 тисяч операцій на рік на щитоподібній залозі. Ліквідатори – це проблема для країни. Немає ліквідаторів – немає проблем. Простіше потім ходити покладати квіти, ніж сьогодні допомагати живим ліквідаторам. І зустрічатись, і розмовляти з ними. 14 грудня – день, коли українська держава вшановує героїчний подвиг учасників ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській АЕС. А напередодні цієї пам'ятної дати у залі Чорнобильської АЕС краєзнавчого музею відбулося вшанування учасників ліквідації найбільш техногенної катастрофи. Зі словами вдячності та поваги до учасників ліквідації аварії на ЧАЕС звернулись учасники зустрічі. І в нашій пам'яті назавжди викарбовані слова «Біль», «Чорнобиль», «Людство», «Ліквідатор». На жаль, наших ліквідаторів стає все менше і менше. І саме сьогодні, зараз, ми віддаємо шану вам, людям, які ціною власного здоров'я захищали нас, людство. Вас, Славутичі, за статистикою залишилося 1672 ліквідатори. Ліквідатори, енергетики, ви гордість, окраса всієї енергетичної промисловості України. В важких умовах, в нереальних умовах ви врятували цей світ. Без перебільшення я завжди, а сьогодні у нас є гості з інших регіонів, з нашої Вишгородщини, завжди кажу, що ті, хто ліквідував Чорнобильську трагедію, це справжні герої. Це справжні герої, які захистили весь світ. Бо ми не можемо навіть уявити собі наслідки катастрофи, наслідки аварії, якщо б щось відбувалось по-іншому. Якби хтось сказав, ні, я не буду цього робити. Ні, в мене немає цього в контракті. Ні, це не наша робота, і хай це робить хтось інший. Хай роблять ті, хто займається надзвичайними ситуаціями, пожежники або ще хтось. Такого не було. Все було на людській свідомості, на відповідальності, шаленій відповідальності. І тільки завдяки титанічному труду, титанічній відповідальності всього суспільства, всіх людей, які були залучені, а багато хто ж приїхав за покликанням долі. Я вважаю, що моє місце там, я хочу допомогти ліквідувати аварію. Тільки завдяки цьому ми сьогодні знаходимося в Славутичі. Ми маємо це прекрасне місто, ми маємо класних дітей, які ростуть, ходять в дитячі садки, школи, мають майбутнє врешті-решт. І це не лише про Славутич, це про всю Україну і всю Європу. Я вам щиро дякую за ваш подвиг. Ще раз повторю, я ставлюсь до цього як до справжнього героїзму. Я вам бажаю найголовніше в цьому житті, а з урахуванням того, що ми знаходимося ще в таких умовах сьогодні, коли ми не можемо зібратись так, як зазвичай звикли це робити. Згадати всіх, кого немає з нами. Згадати ті часи, як воно відбувалося. Поділитись своїми спогадами. Бажаю здоров'я. В першу чергу здоров'я, міцного імунітету. І тусиляких негараздів.
Да, з роками треба визнати, і це справді так. Увага, держави, увага, керівництва втрачається до людей. Бо коли треба ліквідувати аварію, це одні умови. Коли треба воювати на фронті, це одні умови. А коли час пройшов, про те починає забувати. Прикро, що це так. Принаймні, хоча б визнали, що так, да, ми не можемо це забезпечити, а не знущались над людьми. Я трошки цю політичну складову включу, вибачте. І це далеко не перший рік, коли до мене приходять люди, кажуть, ну, 120 гривень на оздоровлення, Юрій Кирилович, заберіть їх собі назад. Хоча не я їх віддаю, це державна політика, державна програма. І ми з цим намагаємось боротись, але зрозуміло, що так ставитись до людей не можна. Тому я вибачаюсь, як представник влади, а я тут представляю владу в цьому місті, перед вами за цю несправедливість. Це справді велика несправедливість, і так не можна з людьми. Вибачте, будь ласка. Вам здоров'я, вашим сім'ям добробуту. Бережіть себе і низький-низький земний уклін вам від усього світу за той подвиг, який був у вашому житті. Дякую вам. У зустрічі з ліквідаторами брали участь депутати Вишгородської районної ради. Я гордий тим, що я був один із тих ініціаторів, які були небайдужі до вашого подвигу, до подвигу ваших побратимів, ваших колег. Я щасливий, що 3 роки тому назад з моєї ініціативи 50 ліквідаторів аварії на Чорнобильській АЕС, їм було надано президентські стипендії, довічні президентські стипендії. Я цим горжусь. І хотів би зараз, як депутат, що ми, наш депутатський корпус, який сьогодні тут є, завжди пам'ятатиме ваш подвиг. І в силу того, що ми можемо зробити, ми також будемо робити це разом із міським головою. Насамкінець хотів би вам побажати, і я думаю, це всі цього вам бажають. Ви є справжні герої. Він також передав привітання від англійських друзів. Передаю цей низький уклін від наших сьогоднішніх побратимів Великобританії, яка допомагає також нам у багатьох відбудовувати нашу Україну, нашу обороноздатність. А вам здоров'я, натхнення і пам'ятати, що ви є найкращі, що ви герої. Низький уклін вам. Зі словами вдячності виступили учасники ліквідації наслідків аварії на ЧАЕС. Очень обідно, що нас вспоминають тільки 14 декабря і 26 апреля. Більше нас нету. Нас нету сьогодні і у правительственних рішеннях. Чорнобильський закон, по которому ми в 90-х годах боролись, добились тогда, что как бы будет у нас защита до конца наших дней, он уже не работает. Почему-то действительно, как сказал мэр города, почему-то у нас только текущие герои. Сегодня мы слышим, что мы герои, но мы это не видим в жизни. К сожалению, большому. Очень много, вот уже в городе 1600 ликвидаторов. У нас в организации было 1500 только работников ЧАЭС. А сегодня всего в городе 1600. Вы представляете, какая доля ликвидаторов уже на нашем кладбище. Там ходишь, как по цехам ЧАЭС. Ну, сегодня спасибо. Все-таки за организацию этого мероприятия, за внимание. Даже неожиданно, что Вишгородский район посетил нас не только с уважением, а еще и как-то вложил немножко и материально. Спасибо вам большое. Надеемся, Вишгород теперь район наш никогда нас забывать не будет. Материальная помощь бюджету нашего города нужна как жизнь. У нас сегодня здесь находятся дети, растут внуки. Они заканчивают учебные учреждения,
и не возвращаются в город. К сожалению, к большому сожалению. И вот вся гвардия, которая сегодня сидит, здесь у них уже помощи от внуков, от детей, от правнуков, не та, которую бы мы ожидали. Мы никогда не думали, что так, такая будет у нас старость. Я пожелаю всем здоровья и старайтесь жить, старайтесь двигаться. Нас не победить. Мы действительно герои. Я приехала сама в Западную Україну. От, я вам бажаю, хто би ми не були, русські, українці, молдавані, коли сталася аварія, 15 союзних республік було тут, лишатися людьми, в першу очередь лишатися людьми. Міра, добра вам, сміріння і терпіння. Остальное все купим, буде здоров'я у нас, ми все купим, ну і мер поможе, якщо це тут случається. Ліквідатори наслідків аварії на ЧАЕС отримали подяки від міського голови та подарунки від вишгородських депутатів. Про героїв, які вже пішли з життя, прозвучала хвилина мовчання. Після закінчення зустрічі поклали квіти до пам'ятного знаку героям Чорнобиля. І 14 грудня, в день вшанування ліквідаторів, вони прийшли до пам'ятного знаку героям Чорнобиля. Ліквідаторам потрібна підтримка молодих та активних українців. Це вже не лише про відповідальність держави. Це вже про відповідальність кожного з нас.